У Львові побачили мамонтів та носорогів. В природничому музеї львів'янам представили істот, яким понад 2000 років. Експозиція відновилася разом із музеєм, який запрацював після 20 років ремонту. Після 20-річної перерви сьогодні тут аншлаг. Львів'яни прийшли подивитись на домівки давніх людей. Також в експозиції представлені і рештки мамонта і носорога, які були знайдені в селищі Старуня Івано-Франківської області. Розкопки велися там ще на початку 20-го століття, і знахідки стали світовою сенсацією. Ми переконалися, що в наших надрах можна знайти дуже-дуже цінні рештки, викопні рештки. Того періоду, коли Людовик відступив. У перший день виставки у відвідувачів вже з'явились улюблені експонати. Ця знахідка зібрала біля себе юрбу людей. Найцікавіше – це, безперечно, голова мамонта знайдена в Старуні, представлена в залі номер 2. Вона є абсолютно ідентичною, справжньою, це не муляж. Це викопні рештки, які були тоді знайдені. І, гадаю, дуже пощастило, що їх тоді вчасно помітили, і вони так збереглися до наших днів. Проте тут є і справжні рештки тварин, яким понад 20 тисяч років. Мамонта знайшли століття тому у шахті. Спершу навіть не помітили, що це ексклюзив. Попри ті кості проходив інженер, освічена людина, який звернув увагу, що це надто велике для вола. Запросили науковців зі Львова і з Кракова, які визначили, що це рештки мамонта. В світовому масштабі це унікальна знахідка, поза як знаходять переважно кістки. Наразі відкрили тимчасову виставку, а над постійною експозицією музею тільки й розпочинають працювати. Анастасія Єчкалова, Максим Бек. Новини.